Вітаємо, шановні телеглядачі! 14 грудня минає 76 років з дня визволення Черкас від німецько-фашистських загарбників у Другій світовій війні. І сьогодні у програмі ми говоритимемо про людські долі, з яких і складається наша велика історія. А використаємо для цього листи із фронту. Це живі документи, свідчення очевидців тих подій, аби довідатися, як жили наші діди, прадіди, які ковали для нас і перемогу, і взагалі нинішнє, сьогоднішнє життя. У студію ж завітав до нас Денис Кулик, це завідувач відділу історії краю, воєнної історії Черкаського обласного краєзнавчого музею. Раді бачити вас у нашій студії. Добрий день. І для початку пропоную переглянути сюжет, який ми приготували на зйомках в обласному краєзнавчому музеї. Будь ласка. У фондах обласного краєзнавчого музею зберігається значна колекція фронтових листів часів Другої світової війни. На цих простих листочках – жива людська доля, яка вплітається у велику історію країни. Здравствуй, мій друг Ксаночка. Добрий день, мій дорогий друже Ксаночко. У першому селі, де я вчився, я зустрів товаришів довоєнного часу. Їх вітав з радістю. Це все село спалено дощенту. Навколо, ніби затихаючі вогнища, димлять хати. У цьому кошмарі люди блукають, мов тіні. Ось рідна хата, точніше місце, де колись вона стояла. Усі живуть в лісі, у село лише деякі приходять щось віднайти. Моя рідна дружинонько, поспішаю дописати. Скоро їде пошта. Пиши, буду радий, скучив. Пиши, буду радий, соскучився. Художньо оформлені листівки воєнних років і скромні солдатські трикутники. Куці уривки фраз і віршовані поеми, писані наспіх у польових умовах олівцем і каліграфічно виведені чорнилом. Всього є у цих солдатських сповідях, живе в документах тієї епохи. Здравствуйте, дорогі. Добрий день, дорогі мої мама, тато, Нюра і Славко. Ось уже півмісяця, як іде війна, а здається, що йде вона вже кілька років. Особисто я тепер випробував на власній шкурі і кулеметний вогонь із рушниці. Смерть чи поранення може мене застати будь-якої хвилини, оскільки зараз війна, і така війна, яких іще ніколи і ніде не бачив світ. Це пекельне життя, але треба боротися і перемагати, гнати клятих фашистів. Василь Федотов загинув у бою під Харковом, але за своє фронтове життя з 1939 по 42 роки написав більше 300 листів з військової служби. До речі, цікавим документом може бути не лише зміст листа, але й папір, на якому їх написано. Приміром, ось це акт, що свідчить про здачу і прийом спирту, вивезеного із Косарського спиртового заводу в німецьке місто Бреславу. І практично всі листи єднає ще одна промовиста деталь – штемпель, перевірено військовою цензурою. Петро Ялімов брав участь у форсуванні Дніпра і визволенні Черкас. Загинув у районі Соснівки. Його родині пише чоловіковий друг. Вельмишановна Тетяно Яківно, ваш чоловік загинув смертю хоробрих 28 листопада 1943 року на підступах до міста Черкаси. Він був смертельно поранений у голову німецьким снайпером. Петро Максимович похований у санаторному містечку Соснівка під Черкасами на березі Дніпра. Особливо тяжка ця втрата для мене. Я працював разом з ним і від усього солдатського серця любив його. Вітання вашим дітям. Хай вони збережуть добру пам'ять про свого батька. Отже, говоримо і про День визволення Черкас, і взагалі про листи, що це унікальна спадщина, унікальні документи, які є в архівах і нашого музею, і взагалі ними послуговуються всі науковці. Денисе, коли ви читаєте ці листи, переглядаєте взагалі все, що пов'язано з воєнною історією, що вас найдужче вражає, хвилює, зачіпає навіть сьогодні? Так, дійсно, листи – це дуже цінна база, джерельна база для вивчення подій, історії Другої світової війни, для вивчення доль наших земляків, фронтовиків, які воювали, які писали свої листи з фронту до своїх рідних, до своїх батьків,
до своїх дітей, до своїх дружин. Є також і листи остарбайтерів, написані з німецької неволі, примусово вивезеними нашими земляками, переважно молодими людьми. В цих листах листи цінні тим, що вони дають змогу оцінити моральний стан, емоційний стан, думки, мрії людей, яких писали авторів, дають змогу оцінити окремі, зрозуміти, з'ясувати окремі аспекти подій історичних, подробиці боїв, наприклад, або відношення до людей до тих чи інших подій, до своїх товаришів. Вражає, кожний лист вражає по-своєму. Вражає, ну, напевно, окрім суто таких історичних подій, інформації, вражає, напевно, що щирість написаних цих листів. Тому що в цей час, в роки війни, під час боїв, коли люди бачили бої, смерть товаришів, поранення, усвідомлювали, наскільки може швидко закінчитись їхнє життя, вони писали листи до своїх близьких. І в цих листах вже не залишалося місце фальші, нещирості, лукавству, якому ці листи всі дуже, дуже щирі, дуже прості і від того дуже теплі слова люди знаходять. Але і простота цих слів підкреслюється цим важким часом, коли вони були написані. Є такі листи в нашому музеї, зберігається загалом кількасот листів, але є листи людей, які написані ним, і через якийсь час ці люди загинули в бою. Які є листи, наприклад, написаний 6 грудня, написаний, а 12 грудня вже автор його, Володимир Молотков, загинув у бою. Є лист, який написаний під час бою, під час переходу в наступ. І більше... Прямо на солдатській касті, так, він каже. Я пишу прямо касті. На солдатській касті. Так, і цей лист – остання звістка, що мала родина про свого чоловіка, про свого сина. Більше жодних даних, що з ним трапилось, чи він загинув у бою, чи в німецькому полоні, вже нема. Тобто, напевно, що щирість – ось головне. І всі ці листи об'єднує дуже теплі слова. Всі вони написані з надзвичайним теплом до своїх близьких, тобто, до своїх людина близьких. Не знала, чи вона доживе до завтра, чи не доживе. Так. І ще, мабуть, треба врахувати те, от особисто мене схвилювало те, що люди писали і знали, що їх відстежує військова цензура. Да? От навіть попри те, що не можна було всього писати, все одно якось проходило те, що які складні бої, як вони, що вони бачили, хто бачив пожежі. Ну, просто так, читаєш. На листах воєнного часу обов'язково є штемпелі військової цензури, ці листи перечитувались. І викреслювалися дані, назви, так, які пункти, могли так бути би шкідливими, наприклад, ось подробиці якихось боїв або назви населених пунктів, або відомості про втрати, ці всі дані, ця інформація ретушувалась. Але загалом небагато фрагментів листів заретушованих з тих, що зберігається в нашому музеї. Спасибі. У нас є можливість переглянути ще один сюжет «Листи з фронту». Будь ласка. Москвич Володимир Михайлович Молотков, учасник визволення Черкас, загинув під час боїв за наше місто 12 грудня 1943 року. Посмертно удостоєний звання Героя Радянського Союзу, похований на пагорбі Слави в Черкасах. У музеї зберігається унікальна колекція 48 листів Володі Молоткова до своїх батьків. Здравствуй, дорогой папа. Дорогой папа, я займаюся. Здравствуй, дорогий тато. Я обіймаю із серпня місяця одну з найцікавіших і небезпечних посад у нашій спеціальності. Розвідка, схеми, стрільба, зв'язок. Ось і все моє бойове життя. Доводиться ходити із військовою розвідкою. Коли на будь-яку справу, пов'язану з небезпекою і великим ризиком, командир набирає добровольців, я одним із перших виявляю бажання йти на цю справу. Я хочу бути таким, якими були і є кращі сини нашого народу. Ну а товариші мої – найкращі хлопці. І командир мій – кращий з усіх командирів. За нього не шкода і життя віддати. Перед цим я вперше водив в атаку своїх орлів і піхоту. В результаті цього взяли один квартал і міський театр, який знаходиться на наступному кварталі. У цьому штурмі лише з пістолета і німецької гвинтівки я вбив 5 німців. Одного взяв у полон, якого поранив з пістолета. При штурмі кварталу я першим увірвався в будинок на розі, і за мною мій розвідник Бублик, колишній партизан, сміливий хлопець.
Міцно цілую, ваш син Володимир Молотков. 6 грудня 1943 року. Продовжуємо нашу розмову, і ось щойно прозвучали листи солдата Павла і листи, які писав Володимир Молотков. Це герой Радянського Союзу, визволитель Черкас, який, могила якого знаходиться у нас на пагорбі Слави. У вас в музеї зберігається 48 листів від Володимира до батьків. Так. Яким чином вони потрапили до вас? Вони були передані після війни батьками в наш музей, який знаходився в Черкасах, в тому місті, за яке вів бої і загинув смертю воїна, сміливий дуже людина, їхній син. Окрім цих листів, у нас також зберігаються фотографії Володимира Молоткова, фотографії, наприклад, його фотографія шкільних щиряків в 41-му році, зроблена фотографія. Саме в 41-му році Володимир Михайлович Молотков закінчив школу у Москві, потім він поступив в Смоленське артилерійське училище, яке було евакуйовано зі Смоленська, закінчив його за прискореним курсом і став офіцером-артилерістом, брав участь у боях на Волховському фронті спочатку, це на південь від Ленінграда, а потім і в боях на Україні, на Черкащині, форсував Дніпро, був командиром взводу управління артилерійської батареї в складі 294-ї стрілецької дивізії. І останній його лист написаний 6 грудня 1943 року. Він там розповідає про бої за Черкаси. Так, а вже 12 грудня в одному з таких боїв, в рукопашній сутичці, він отримав серйозне поранення. І помер. Спочатку могила Молоткова знаходилась в центрі нашого міста, на розі вулиць Комсомольської та Смілянської, тобто сучасної Смілянської та Шевченка. І згодом, вже під час будівництва пагорба Слави, вона була перенесена до пагорба Слави. Там він похований разом з іншими героями Радянського Союзу. А посмертно Володимир Михайлович Молотков удостоєний цього високого звання вже на початку 44-го року. В нашому музеї експонується комплекс матеріалів в експозиції, де ми можемо бачити фотографії Володимира Молоткова, його останній лист, оригінал останнього листа, а також учнівський піджак, у якому Молотков ходив до школи, і який був переданий після війни батьками загиблого героя. Дякуємо за те, що передали саме до нашого музею. Таке, знаєте, розуміння того, що шанування пам'яті сина. Взагалі мене особисто вразило також те, що от листи, які щойно прозвучали, їх писали фактично хлопці, яким 20-21 рік. Але це воїни, і просто читаєш, і мороз по шкірі йде. Як ці хлопчики воювали, пережили цю страшну війну? Ну, це було покоління людей. Це покоління людей, молодих хлопців, які в 41-му, 42-му роках закінчували школу. Тоді вже йшла війна, вся країна воювала. Вони йшли добровольно, а іноді і по направленню комсомольських організацій до військових училищ. Ставали молодими офіцерами, молодими командирами. Відразу йшли на фронт. Вже на практиці, у ході боїв досягали, вчились воювати. Багато хто, звичайно, з них загинув. Ось Володимир Михайлович Молотков був також хлопцем, людиною цього свого часу, свого покоління, людиною, який в своїх листах, які він залишив, передає нам настрої, відношення людей того часу до війни, до тих подій. Він пише про бої, про необхідність воювати, про жахи, які він бачив на визволених територіях, жахи німців, німецьких окупантів, нацистів до місцевого населення. Пише про необхідність воювати, про хоробрість своїх воїнів, про те, що його товариші, дуже чудові солдати, які так само хоробро і віддано захищають батьківщину, воюють з ворогами. Таких людей було багато. І Володимир Молотков, Володимир Михайлович, такий приклад цієї людини, воїна, який, на жаль, не дожив до перемоги, загинув у боях за місто Черкаси. Власне, події Другої світової відходять трішечки в минуле, але вони нам тепер зрозуміли ще й тому, що в Україні зараз своя трагедія – війна на Донбасі. Вам спадають на думку якісь паралелі, якісь порівняння, от коли ви зараз слідкуєте за подіями на Донбасі, і ви ж очолюєте відділ історії
воєнної, так? Уже як і фахівець дивитись на ці справи. Можна провести паралелі, з сучасним поколінням, з молодими людьми, які так само з хоробрістю, з героїзмом, нехтуючи небезпеками, йшли і йдуть добровольцями, служать в армії. Людина, мабуть, залишається однакова, так, мабуть, в усі часи, от якісь внутрішні якості, так, сміливість, хоробрість, да? Незалежно. Є такі внутрішні якості людей, які не змінюються з поколіннями. Можливо, зараз люди стали трохи більш критично налаштовані, більш обізнаними, прагматичні, більш теж прагматичними, більше інформаційно, більше інформації мають, більше володіють. В той час люди не мали сумнівів ніяких щодо того, що вони роблять, не мали ніяких критичних відношень до влади, наприклад. По меншій мірі ми бачимо цього у листах. Тобто фронтовики не сумніваються ні хвилинки в своїх вчинках, в своїх подіях. Можливо, зараз люди трохи більш розвинуті от саме в інформаційному сенсі цього слова. Але такі якості, як хоробрість, як мужність, готовність захищати свою батьківщину, віра в своїх товаришів, в справедливість своєї справи, віра в перемогу остаточну, що дуже цікаво в листах, часто дуже, навіть в дуже важкий період боїв, в 41-му році, пишуть солдати, фронтовики про те, що вони вірять в остаточну перемогу, навіть, здавалось би, в дуже важких умовах. Безнадійних, би здавалося, ситуації. І ця віра, вона супроводжувала їх всю війну. І в наш час також, ось ми можемо сказати, що і в наш час люди так само вірять в остаточну перемогу, вірять в справедливість, в правоту своєї справи, коли захищають Україну вже в наш час. І віра рятує, так. Є такий момент в історії Другої світової війни – це остарбайтерство. І в нашій програмі, і у фондах музею теж є листи остарбайтерів. Давайте послухаємо їх, будь ласка. Дорогий папочка, я жива, але не здорова. Так болять ножечки, що якби господарка не підлічувала, то, мабуть, би відказались ходити. Попухли пальці і передки на обох ногах. Лікар каже, ревматизм. Може. Але тільки жили, як стану, так повидуваються, і дуже кров так боляче шумить. А робота настала велика, косовиця, і приходиться багато робити. Мамусю, золотко, не плач тільки. А за одежу і не турбуйся. Мені нема коли гуляти. Та й нема цікавості. Господар займається тільки коровами. Мій господар від лучшого хужий, від хужого лучший. О Боже, як хочеться додому. Здоров був, мій дорогий батько. Пишу тобі листа 28 жовтня 1942 року. Робив ноччю біля станка і колода упала мені на ліву ногу. На підйом. Хлопці совітують іти до лікаря, але ж не хочу, бо він мені нічого не зробить. Тільки скаже: «Рус, арбайтен», та й все. Тато, мені тобі якось стидно писати, тут у нас є 30 уманських дівчат. Вони роблять на фабриці мейсера. То от між ними є одна, яка мені дуже сподобалась. І я їй також. Вона мені зізналася, що вона мене полюбила. І так, тату, посовітуйте мені, що мені відповісти цій дівчині. Дівчина нічого. І так, тату, до побачення. Цілую тебе, твій син Яременко Володимир. Щойно ви почули листи остарбайтерів, це лише маленька дещиця, яка зберігається у фондах обласного краєзнавчого музею. Денисе, що вас особисто теж от схвилювало, що залишилося за кадрами цього сюжету? Про що ще йдеться в листах? Ну, в листах йдеться, зазвичай їх пишуть наші земляки, в основному, зазвичай молоді. Люди, в листах остарбайтерам цікаво є народна мова, тобто люди пишуть якісь діалектизми, якісь фрази, які зараз, можливо, навіть втрачені, вже їх не можемо
зустріти ось так от в такому побутовому житті. Листи остарбайтерів зазвичай вони проникнуті дуже такими словами туги за домівкою. За домівкою, за рідними, за батьками. У цих листах люди пишуть про важку працю у Німеччині, пишуть про те, що вони сподіваються повернутись додому, але все ж таки надія є така, вони мріють про повернення додому. У цих листах часто люди у віршованих формах, в віршах, простих віршах таких, можливо, вони і не були авторами цих віршів. Мабуть, хтось написав поруч, хтось склав або десь почув з товаришів, бо жили, можливо, великими колективами. Але ці люди ці вірші використовували як власні, у віршах простими словами писали про свою тугу, про необхідність повернутися додому. І ось ми бачимо в листі Єременка Володимира, який писав свого листа до батька в Черкасах, навіть в таких важких умовах, коли вони працювали в Німеччині, фактично були в умовах безправних, фактично безправних. Раби, фактично раби. Так, навіть в таких умовах люди, молоді люди, все ж таки залишаються людьми, вони думають про щастя, про особисте, так, про стосунки, які знайомляться знов-таки з місцевими українськими дівчатами, які також працюють у цьому місті, у німецькому Манхеймі, на фабриці, на таких самих умовах. І люди дивляться вперед, Володимир Єременко в майбутнє дивиться, запитує свого батька поради стосовно того, як йому далі будувати стосунки з дівчиною, яка йому сподобалась. Листи цікаво тим, що вони можна прослідкувати навіть, куди вони писались. Ось, наприклад, лист Щупак Марусі, вона його писала в Черкаси на вулицю Волкова. Сучасна вулиця Волкова, в той час вулиця Івана Мазепи. Мазепи, так. Мазепи 1А є, так називається. Так, і зараз ця вулиця є. Звичайно, вже на тому місці не стоять одноповерхові прості будинки, якими були Черкаси в той час, в 40-х роках. Зараз там інші будинки. Але ми можемо уявити собі, перенестись в думках в часі, уявити собі Черкаси того часу, людей, які населяли місто в той час, черкащан, жителів, уявити собі батьків, які відправили своїх дітей, або в них забрали дітей, відправили їх до Німеччини, інші діти воювали на фронті. Хтось працював, залишався в Черкасах, жив і працював, хтось перебував в партизанських загонах у підпіллі. Уявити собі той важкий час і зрозуміти цінність цих листів, які дійшли до нас і перенесли нам, ніби дають нам змогу повернутися в той час, зрозуміти думки, емоції людей того часу, зрозуміти їхні проблеми, їхні переживання. І, власне, листи – це була реліквія, тому що це зараз ми такі розумні, да? У нас є і інтернет, і телефон, і електронна пошта, все що завгодно. А тоді, фактично, лист від людини – це було єдина вісточка, і їх читали, перечитували, берегли як дуже велику цінність. Єдиний засіб комунікації, засіб дізнатися, змога дізнатися будь-які новини про своїх дітей, які перебували у Німеччині на примусових роботах. Це були такі листи. Так само і листи, які писались фронтовиками додому, в рідні місця, в села, до своїх батьків, до своїх друзів, була єдиним засобом комунікації. Більше ніяких засобів не було. Саме тому вони настільки цінились і дбайливо зберігались у родинах. Денисе, про що душа болить? Стосовно листів, я хочу сказати, що в цих листах хочеться, щоб таких важких подій, як пережило те покоління 40-х років, більше ніколи наша країна не переживала, щоб не довелося настільки в масових масштабах, як тоді, в 40-х роках, втрачати людей, які гинули на фронті, які безвісті пропадали у боях, які їхали в Німеччину працювати, і там від важких умов не повертались, там помирали від хвороб, потрапляли за найменшу провину в концтабори і могли там уже загинути в тюрмах німецьких. Щоб ось ці події середини минулого століття, 40-х років, війна, Друга світова війна і всі ці процеси соціальні, переміщення населення, загибелі маси людей, щоб ніколи більше не повторювали, щоб далі наша держава розвивалася виключно в мирному руслі, закінчувались всі важкі події, які зараз у нас є,
в країні, щоб це закінчувалось. Для того, щоб зберегти історію, найкращим засобом є, звичайно, принести якісь історичні реліквії, листи, фотографії своїх дідів, прадідів, які воювали. Тому що саме в музеї, в нашому музеї, Черкаському обласному краєзнавчому музеї, найкраще вони збережуться. Багато листів, які у нас є, часто ми не маємо жодних більше відомостей про цих людей. Не збереглися ніякі документи, нема ні фотографій, їх ми лише знаємо імена цих людей, які писали листи, і ось ці самі листи, які нам дають змогу пам'ятати і ще зберігати пам'ять про цю людину, про автора цих листів. Отже, всі люди, які ще мають якісь цінності і бажають їх якнайкраще зберегти у історії, всі можуть принести, приносити ці речі, ці експонати, ми з радістю їх приймемо і будемо зберігати як сторінку історії нашого краю. Дякую. Вітаю усіх із 76-ю річницею визволення Черкас від німецьких загарбників у Другій світовій війні. І хай усім нам буде мирно і сонячно надалі.